Вітаю! В ефірі вечірні новини. Картина дня у погляді наших журналістів. Далі коротко про головні події цього вівторка. За фактом пожежі в школі в Чугуєві поліція відкрила кримінальне провадження. Проблеми у системі охорони здоров'я Харкова. За фактом пожежі в школі в Чугуєві поліція відкрила кримінальне провадження. Подія сталася ввечері 19 вересня. На щастя, ніхто не постраждав. Втім, керівництво області не зажадало в цьому пересвідчитись та проігнорувало надзвичайну подію. Чому так, розбирались наші журналісти. Вогонь знищив дерев'яні конструкції даху та перекриття спортзалу, а також частково будівлю школи. Полум'ям було охоплено площу у 500 квадратних метрів. Попередня причина займання – коротке замикання електродротів. Дерев'яні перекриття в школі можливі, але вони повинні бути оброблені вогнезахисними розчинами. Це було вказано у приписі державного пожежного нагляду і виконання цього пункту правил не було виконано керівництвом даного закладу. За фактом пожежі в будівлі школи поліція відкрила кримінальне провадження за статтею «Порушення вимог пожежної безпеки». Санкція передбачає від 3 до 8 років позбавлення волі. Суму матеріальних збитків встановлюють. На місці надзвичайної події працювали рятувальники та правоохоронці. Як будуть далі навчатися діти – ще відкрите питання. Втім, не для представників обласної адміністрації. Адже їх взагалі не цікавить ані стан справ у навчальному закладі, ані питання, як відновити заклад, ані те, що дітям немає де навчатися. Олександр Скакун, який виконує обов'язки голови Харківської обладміністрації, проігнорував пожежу в школі. Напевне, вирішення проблеми відновлення процесу навчання та згорілих приміщень залишили на розгляд керівництва школи та місцевих чиновників. То ми зараз бачимо Скакуна, який просто не впорається з тими обов'язками, які на ньому лежать. І це не дуже дивно, бо людина, як і багато інших тимчасово. Жодної інформації про подію немає навіть на сторінці у Фейсбуці Олександра Скакуна. Жодного допису немає і у його заступників. Наче й не горіла школа у Чугуєві. Через незацікавленість у результаті та тимчасовість перебування на посаді нинішнє керівництво області провалює роботу в регіоні. І це стосується багатьох сфер діяльності, кажуть політологи. Загалом кадрову політику на Харківщині можна назвати провальною, вважають експерти. На їх думку, відсутність призначеного губернатора і ситуація, коли більше місяця областю керує тимчасово виконуючи обов'язки голови, критично відображається на життєдіяльності регіону, зокрема, вирішенні найболючіших питань – боротьби з ковідом та виплати заборгованості із зарплатні. Вочевидь, це є проблема, бо це зовсім інший рівень відповідальності, не кажучи вже про повноваження. І я думаю, що взагалі харків'яни і мешканці регіону, вони трошки втомилися від усієї цієї кадрової чехарди провладної, тому що вони, напевно, вже не встигають навіть за цим ритмом зміни керівників. А коли так швидко змінюються керівники, то не можна казати про якусь ефективність і про якісь середньострокові стратегії, результати, цілі, таке інше. Тому це, безумовно, погано відбувається на показниках нашого регіону. Ми бачимо, що ми вже скотилися вниз усіх рейтингів. Олександр Скакун вже не перший рік працює в обласній адміністрації, тож, як не нова людина, він має швидко та професійно реагувати на ті виклики, що постають перед регіоном. Втім, як кажуть експерти, йому не вдається керувати станом справ в області. Саме тому Харківщина з кожним днем втрачає свої позиції у соціально-економічній сфері все більше. Марія Меншова, вечірні новини. Проблеми у системі охорони здоров'я Харкова іноді виникають навіть там, де їх бути взагалі не може. Так, у 4-й лікарні швидкої та невідкладної допомоги виникла ситуація, при якій медикам швидкої часто немає куди перекласти пацієнтів зі своїх автомобілів. У закладі не вистачає найбанальнішого – ношів. Докладніше в проблемі розбирались наші журналісти. Це приймальне відділення Харківської міської клінічної лікарні швидкої та невідкладної медичної допомоги номер 4. На вході стоять ноші. Саме на них з карети швидкої лікарі перекладають пацієнта, якого привозить служба екстреної медицини. Наразі тут все спокійно і пересувне обладнання стоїть вільним. Та медики говорять, часто буває так, що коли потік пацієнтів збільшується, ношів просто не вистачає. Співробітникам швидкої допомоги просто нема куди перекласти хворого із автомобіля
для швидкої. Тим часом всі кошти міська влада на чолі з Ігорем Тереховим спрямовує на іміджеві проєкти. Будівництво зоопарку та фонтанів, звісно, прикрашає Харків. Втім, коли час йде на хвилини, відсутність банальних ночів може коштувати людині життя, відвідини зоопарку та милування фонтанами навряд стоять на першому плані. Депутатка Харківської міської ради Аліна Мустафаєва сама працює за фахом медиком швидкої і постійно зіштовхується із такою проблемою. Крім того, до неї звертаються колеги, які надсилають їй світлини переповненого приймального відділення. Я сама працівник швидкої допомоги, і у цю суботу я працювала, в мене була зміна на швидкий. Я тричі була у цій лікарні, привозила хворих, і кожного разу я стикнулася тією проблемою, що немає в приймальному відділенні каталок. Так, у швидкій допомозі є своя каталка, але зрозуміти правильно, цього хворого треба транспортувати далі з кабінету в кабінет, щоб його подивився хірург, терапевт, нейрохірург, травматолог, будь-хто. А потім його можуть транспортувати далі на знімки, якісь аналізи і так далі. Тому швидка повинна забрати свою каталку, відзвітуватися, їхати на наступний виклик. На всю процедуру передачі пацієнта медикам клінічної лікарні співробітники швидкої за процедурою мають всього 15 хвилин. Але у ситуаціях, коли хворого нема куди покласти, цей час розтягується надовше, що може коштувати життя людині. У суботу інша бригада приїжджає, ми вже виходимо з приймального відділення. Швидка каже, у нас колесо на своїй каталці, воно заклинило, їхати не може. Дайте хто-небудь каталку, нам потрібно до реанімації відвести хворого, він у комі знаходиться. Всі розводять руками, розумієте? Тобто у ті хвилини можуть коштувати комусь життя. І мені, знаєте, мені дивно, що ми займаємося таким питанням у такому місті, в Харкові, 1,5 мільйона населення, такій великій лікарні. Ми займаємося каталками. Чому міська влада стоїть осторонь цієї проблеми та навіть не цікавиться, яка насправді ситуація із оснащенням лікарень, незрозуміло. Тим часом небайдужі депутати намагаються втрутитися у ситуацію. Так, депутат міської ради від блоку «Світличний разом» Олександр Абрамов приїхав до керівництва лікарні, аби дізнатися, як можна вирішити проблему нестачі ношів. На жаль, керівника лікарні сьогодні не було. Його він відпустці, його обов'язки виконує головний лікар медичної частини. Ми прийшли сьогодні разом спитати, чому так, чи є дійсно дефіцит, наскільки він великий дефіцит. Відповіли, як завжди, що на них все гаразд, що всі ці наші питання, вони там трохи надумані, що якщо бувають іноді затори такі, так, але вони негайно беруть каталки з інших відділень. На камеру представник лікарні спілкуватися не захотів і попросив провести розмову за закритими дверима. Тим часом минулої середи питання про нестачу ношів підіймалося на медичній комісії у Харківській міській раді. Керівник департаменту охорони здоров'я зазначив, що ноші є дуже дорогими і назвав суму у десятки тисяч гривень. Ну, це складно, вони дуже дорогі, 60-80 тисяч гривень за одну. При цьому, якщо в пошуковій системі в інтернеті задати пошук «купити медичні ноші», то можна побачити, що середні ціни коливаються близько 20 тисяч гривень за одиницю. Це, звісно, не мільйони на туалет у зоопарку. Чому ж виконуючи обов'язки міського голови Ігор Терехов ігнорує базові проблеми людей і продовжує виділяти гроші з бюджету на будівництво виключно іміджевих проєктів? Ольга Сітковська, Євген Карпенко, «Вечірні новини». І продовжуємо говорити про забезпечення медичної сфери. До нашого ефіру приєднується політична експертка Світлана Кушнір. Пані Світлано, я вітаю вас. Я вас вітаю. Пані Світлано, чому міська влада на чолі з Ігорем Тереховим продовжує піаритися на іміджевих проєктах і зовсім ігнорує те, чому потрібно приділити увагу таким нагальним проблемам, ну як, наприклад, медична сфера? Ну, тому що, знаєте, як кажуть, скільки не будуй дороги, скільки не ремонтуй, наприклад, приймальні відділення, ти на цьому мала, говорять, що мало заробиш зиску, хоча насправді, мабуть, було б багато. Харків'яни – це дуже вдячні виборці, і тому вони насправді пам'ятають хороше, добре, там, лавочки, парки, сквери, фонтани, вони пам'ятають, за це голосують. А зараз би вони проголосували чесно за тепло в будівлях, в домівках,
за впорядковані обійстя наших дворів. Ми знаємо, що там зараз відбувається, коли заїхати, наприклад, швидка не може, тому що там немає просто асфальту. Ну, просто його немає. Там ями такі, що, ну, наче бомбіжка пройшла. Ну, і зрозуміло, якщо у нас у лікарнях міських людей немає на чому перенести, навіть таких необхідних простих речей, як носілки, їх ще з днем з огнем не можеш знайти, то це якраз мінус на сьогоднішній день владі. І це, до речі, харків'яни теж помітять. Хай не сподіваються можновладці, що все це так якось там пройде, і вони зможуть адмінресурсом вичавити перемогу. Перемога буде справедлива. Я так думаю. Я сподіваюся на це. Я сподіваюся десятки тисяч, сотні тисяч харків'ян, які в очікуванні сезону чекали би того, щоб у нас і ситуація з вакцинацією була краще. І вони точно знали, що якщо, не дай Бог, захворіють, вони приїхали в обладнані медичні установи, де точно є все повністю забезпечено. Дуже би хотіли, що зараз ті люди, які користуються програмою «Доступні ліки», отримувати своєчасно і якісні ліки за програмою цією. Ви знаєте, що у нас весь час перебої, тому що міська влада то забуває, то не хоче, то киває на центр. Коли, наприклад, людям, які діабетики, не вистачає інсулінопрепаратів. Ну і цей перелік можна і далі продовжувати. Одне зрозуміло, що передвиборча боротьба, на жаль, вона така цинічна. Коли краще піти там прапорцями помахати, пообніматися, розповісти, як завтра будуть отут, не те, що там кораблі космічні бороздять, да, простори, а золоті гори отут понаростають. І в цей час не ремонтувати десятки кілометрів теплотрас, не готувати місто в нормальному обсязі до опалювального сезону. І зрозуміло, непідготовленість, яку ми зараз спостерігаємо по лікарням до нової хвилі коронавірусу, вона, знову ж таки, оце випробування місцевої влади і місцевих, не знаю, суперуправлінців, вона показує, що це не відбувається, на жаль. До речі, не лише по місту така ситуація, і по області. У нас область поки що не має свого призначеного представника президента, поки що виконуючи обов'язки. Ну і це теж накладає певний відбиток на те, що відбувається. Дуже би хотілося, щоб все ж таки влада сьогоднішня міста Харкова одумалась і згадала, що працюють вони і все роблять для харків'ян, а не для власних циферок і відсотків у підсумковому бюлетені на голосування. Не знаю, ну, кажуть, що не буде боротьби у один тур, як, може, мріють там в головному міському приміщенні на вулиці. Ми знаємо, да? От в міській раді, скажімо так. А все-таки буде два тури, і тому мені здається, що харків'яни дуже багато, які зараз стикаються з тим безладдям, яке відбувається в наших міських лікарнях, вони цього нинішньому очільнику міста, який заявляє, що він такий класний адміністратор і все буде в порядку, вони йому цього не подарують і якраз і не проголосують оцими заветними галочками в бюлетені. Пані Світлано, давайте повернемося до медичної теми. Адже ми бачимо, що наразі ситуація дуже складна з розповсюдженням коронавірусної інфекції. Ну, 500 людей за добу в нас мають інфекцію. Які дії мають бути з боку міської влади? І що, от, зокрема, можемо ми сказати про роботу Олександра Скакуна? Адже 7 місяців він керував роботами з ліквідації наслідків надзвичайної ситуації. Ну, по-перше, ви знаєте, що минулий тиждень Україна просто вийшла на перший лідируючий. Це поганий рейтинг, але ми на першому лідируючому місці по кількості госпіталізацій від коронавірусу. Якщо порівнювати попередній тиждень, ми зросли на 50%.
зрозуміло, да, яке одразу раптове такий скачок різкий навантаження на наші медичні установи. Що могла би робити міська влада? Ну, по-перше, замість того, щоб людей гуртувати на свята, треба було, ну, ми можемо дивитися, міста, як проводили дні міста, ну, я маю на увазі місто Харків, да? Ну, які там були, чи ви пам'ятаєте, що були якісь засоби захисту, чи про це нагадували, чи що? Ні, не таке враження, що коронавірусу нема. Головне показати, яка класна міська влада зараз, нинішня, тому що їй треба переобратися і наступні 5 років бути очільниками другого за кількістю мешканців. І я думаю, за кількістю перевезень, за кількістю сполучення міста в Україні. Я говорю, що зрозуміло, що про Харків. Тепер стосовно Харківської області і роботи пана Скакуна. На жаль, ще 2 тижні тому по районам пройшла інформація. Я знаю достеменно точно про декілька районів. Не можу сказати, чи було це на той момент 100%, але це було 2 тижні тому. Заповненість ковідних ліжок по районним лікарням була 100%. І, до речі, ось теж ніяких особливих там розпоряджень, обмежень ми не почули, щоб це було така, знаєте, активна діяльність. Окрім того, ну, насправді, того, чого не зробила ні місцева влада, ні, ну, я маю на увазі міська в місті Харкові, ні обласна, треба було думати про переоснащення. Не оце ганяння за рейтингами, да? А про переоснащення наших медичних установ. Ну, по-перше, ми могли би замовити референс-лабораторії для того, щоб більшість містян або мешканців області могли безкоштовно, підкреслюю, безкоштовно за рахунок міського і обласного бюджету робити тестування на коронавірус. Надзвичайно важливо, особливо ми розуміємо в цих умовах економічного спаду. Людина не може собі дозволити просто так взяти і витягти з кишені 700, 800 або 1000 гривень для того, щоб пройти тест і бути впевнений, що в тебе є або немає цього клятого COVID-19. По-друге, наші медики мають заборгованість, ще раз повторю, наші медики в Харкові, в Харківській області мають заборгованість по сплаті заробітної плати і по виплаті ковідних цих надбавок. Що з цим зроблено? Та нічого з цим не зроблено. Взагалом по Україні ми знаємо, що ситуація складна і більше ніж там, 1 300 000 000 боргують нашим медикам. По-третє, місто має забезпечувати своїх лікарів стабільним таким, знаєте, місто має привлікати, да, от, утримати своїх лікарів, які звільняються, тому що другий етап реформи медичної ніхто не відтермінував і не скасував. Тому у нас спеціалісти вузькопрофільні працюють лише і отримують заробітну плату від кількості людей, які до них звернулися. В часи пандемії це було обмежено, тому у нас велика кількість хороших спеціалістів, відток кадрів. Що, наприклад, зробило місто Київ? Там мер Кличко ще на початку цього 2021 року розпорядився встановити місцеві міські надбавки лікарям по 5000 в місяць і по 2000 санітаркам і медсестрам по 3000 для того, щоб утримати людей на місцях. Завдяки оцим виплатам з міського бюджету змогли утримати медичний персонал на місцях. Хоча точно так же центральна влада боргує медикам. Чому цього не зробили в Харкові, не знаю. Міський бюджет прекрасно справляється з будівництвом фонтанів там, і інших там, прекрасних проведенням свят так, на широку ногу. А потурбуватися про тих людей, які на першому рубежі чогось не змогли. А це, до речі, була б дуже суттєва підтримка фінансова наших медиків, які в цю пору стоять на першому рубежі і борються за життя кожного, хто звертається до них за допомогою. Пані Світлано, я дякую вам за включення. Гарного вечора. Тримаємо зв'язок. Нагадаю нашим глядачам, що ми мали пряму мову з політичною експерткою Світланою Кушнір.
На Харківщині росте рівень захворюваності на COVID-19. За останню добу виявлено 486 нових випадків інфікування. 13 людей протягом доби померли від наслідків захворювання. Між тим, відсоток вакцинованих залишається низьким і недостатнім для формування колективного імунітету. Станом на ранок 21 вересня в області щепилися лише 12,4% усього населення. У Харкові чиновника міськради підозрюють у службовій недбалості, що спричинила тяжкі наслідки. Правоохоронці напередодні повідомили про підозру начальнику відділу одного з департаментів Харківської міськради. За інформацією прокуратури, встановлено, що в 2019 році за замовленням міської ради підрядник провів капітальний ремонт внутрішньоквартальних доріг та тротуарів на території індустріального району Харкова. Проте обсяги та вартість фактично виконаних робіт не відповідають замовленню. Та начальник відділу департаменту Харківської міської ради, здійснюючи технічний нагляд, не вніс приписів підряднику щодо приведення робіт у відповідність проєктно-кошторисній документації. Внаслідок цих дій місту завдано збитків на суму майже 600 тисяч гривень. Наразі вирішується питання про обрання запобіжного заходу підозрюваному. 9 років за скоєння ДТП, у результаті якої загинули 2 людини. Харківський апеляційний суд залишив у силі вирок суду першої інстанції стосовно Дмитра Габишева, який минулого року у стані алкогольного сп'яніння скоїв аварію на окружній дорозі Харкова. У результаті зіткнення тоді загинули працівник служби з надзвичайних ситуацій та його донька. У квітні цього року суд визнав Габишева винним та виніс вирок у вигляді позбавлення волі на 9 років. Сторона потерпілої Любові Азаренко, яка втратила у ДТП чоловіка і доньку, подала апеляцію, вимагаючи змінити вирок на більш суворий. Втім, апеляційний суд залишив вирок суддів першої інстанції без змін. Дивіться далі у вечірніх новинах. Юлія Світлична побувала у різних громадах Харківської області. У Харкові увічнили пам'ять харків'ян, героїв Небесної Сотні та загиблих в теракті біля Палацу спорту. Юлія Світлична разом з однопартійцями відвідала Кигичівську громаду. Народна депутатка побувала у відремонтованому ліцеї в селі Слобожанське та краєзнавчому музеї. З нагоди Дня селища Кигичівка та Дня його визволення Світлична привітала мешканців громади зі святом. Народна депутатка України Юлія Світлична разом зі своєю командою відвідала Кигичівщину. Мета візиту – визначення основних напрямків розвитку громади найближчим часом. Разом із селищним головою Антоном Доценко Юлія Світлична з командою відвідала Слобожанський ліцей, де оглянули результати проведеного ремонту. Цьогоріч за ініціативи голови громади було виділено 3,5 мільйони гривень на ремонт покрівлі будівлі ліцею. Роботи вдалося зробити у стислий термін. Нині заклад відвідує понад 450 дітей. Юлія Світлична поспілкувалася з колективом ліцею та батьками учнів. Люди висловили вдячність нардепці за допомогу у вирішенні соціальних питань. Також Юлія Світлична відвідала місцевий краєзнавчий музей. Цього року тут вперше за десятиліття з'явилося опалення. З нагоди Дня селища та його визволення народна депутатка привітала мешканців громади зі святом. Мені дуже приємно, що сьогодні вся Кигичівська громада зібралася на цій центральній площі. Я думаю, що такого свята Кигичівка не бачила давно, так? Я вважаю, що це дуже гарно, коли ви розвиваєтеся, коли ви об'єднуєтеся і коли ваші задуми і сподівання втілюються у життя. Дійсно, багато проєктів, які вже потрібно робити на Кигичівщині. І мені приємно, що ваш новий, молодий, енергійний і відповідальний голова це розуміє, перед громадою звітує, і результат обов'язково буде. За вашою підтримкою і з вашою довірою Кигичівка буде змінюватися найкраще. А найголовніше, що ви це робите разом. Сьогоднішній день хотілося б побажати кожному із нас миру, злагоди та добра. Нашій Кигичівці – розвитку та процвітання. Нашій рідній Україні – миру. Як вже було сказано, на сьогоднішньому святі присутня висока гостя, народний депутат України
Юлія Олександрівна Світлична. Користуючись нагодою, хотів би від всієї Кричівської громади подякувати шановній Юлії Олександрівні за всебічну допомогу, яку вона надає Кричівській громаді з 2016 року. Зараз, якщо хто не знає, ми приступили разом за допомогою Юлії Олександрівни та депутатського корпусу блоку Світличної разом в Харківській обласній раді до реалізації масштабного проєкту капітального ремонту центрального ринку селища Кричівка. З нагоди свята мешканців громади нагородили грамотою народного депутата України Юлії Світличної. Після завершення офіційної частини гостей свята розважали танцювальні та музичні виступи. В кінці концертної програми мешканцям Кигичівської громади підготували сюрприз. Готові продовжувати святкування? На вас чекає величезний сюрприз. Я сподіваюся, що такий гарний настрій ви збережете і в подальшому. А якщо будемо разом, так буде і завжди. Я бажаю щастя всім! Гарного настрою і давайте продовжувати святковий вечір, по закінченню якого для вас буде феєрверк. Ну що, готові? Ще раз зі святом продовжуємо! Хедлайнером концерту став виступ рок-гурту «Ляпіс 98». Якщо привратився ти цвіточком горя, я пчелка ліпістки твої найду. Світлана Сухомлин, Євгеній Карпенко, вечірні новини. День Краснограду та Зачепилівки відзначили у Харківській області. На святкуванні побували і наші журналісти. 290 років від дня заснування Краснограду та 78 років від дня визволення міста від нацистських загарбників. Такі дати відзначали цієї неділі у районному центрі. Виступи танцювальних колективів та традиційний ярмарок – невід'ємні атрибути святкувань, до яких долучились містяни та гості Краснограду. Мені подобається це місто, маленьке, затишне. Мені тут добре. Красноград – це мій дім, тут живуть мої найближчі люди. Я дуже люблю це місто, завжди люблю сюди повертатись і почуваю себе тут комфортно, спокійно та відчуваю тепло. На свято на чолі з лідеркою завітали і представники блоку «Світличної разом». Красноград – це дружелюбність, це спілкування з людьми. Подивитись, яке свято дуже гарно. Ми сьогодні приїхали на чолі з нашим лідером Юлією Олександрівною Світличною привітати мешканців і всю команду Красноградщини зі святом Дня міста. Родині Шуліко свого часу Юлія Світлична допомогла вирішити комунальні проблеми, тож на святі подружжя радо зустріла народну обраницю. Я першої групи інвалідна, він другої. Ну, погано, розумієте. Ну, багато проблем, ну всіх же не рішиш. Велике їй спасибі, це людина з великої букви. Блок «Світличний разом» підтримує Красноградську громаду. Зокрема, за ініціативи депутатів було спрямовано субвенцію на ремонт дороги в центрі міста. День міста та визволення Краснограду збігся зі ще однією датою – Днем Харківської області. З побажаннями щастя і добробуту до місцевих мешканців звернулася народна депутатка Юлія Світлична. Найцінніше, що є на Красноградщині – це люди. Усміхнені, щирі, працьовиті і які запалюють зірки. Красноградщина надала і Україні, і світу багато видатних людей. Я впевнена, що так буде і в подальшому. Тому що тут панує дружба, любов і злагода. Шановна громада, кожен день народження бажають що? Здоров'я, щастя і миру. Також хочу побажати вам благополуччя і удачі. Хай в нас все буде гаразд. А коли ми разом, ми переможемо будь-які негаразди. Тому всього найкращого – миру, любові і щастя. З днем народження! Урочистості продовжилися у Зачепилівці. Місцева громада відзначила річницю визволення від нацистів. Побережіть себе, здоров'я обов'язково, щастя.
Будьте такими ж успішними, усміхненими і веселими. Дай Боже, щоб нам життя давало якомога гарних, більше гарних подій, для того, щоб з нас був гарний настрій. А ми зі свого боку завжди будемо підтримувати людей, щоб нам було приємно разом бачитися, приємно разом святкувати. І ще раз хочу привітати вас з днем народження, успіхів, любові, миру і злагоди. Вітаю вас, зачепилічани! Завершив святкування концерт та феєрверк. Марія Меншова, Дмитро Шаталов, вечірні новини. У Харкові увічнили пам'ять харків'ян, героїв Небесної Сотні та загиблих в теракті біля Палацу спорту. Меморіал облаштували на стіні храму Іоанна Богослова. Також у храмі до свята Різдва Пресвятої Богородиці освятили новий престіл. Подробиці дивіться далі. Попри зливу на подвір'ї храму вранці багато людей. Вшанувати пам'ять загиблих героїв прийшли волонтери, громадські активісти, ветерани АТО та ООС та рідні загиблих. Перші квіти до меморіалу разом з харків'янами поклав предстоятель Православної церкви України митрополит Епіфаній. Меморіал встановили народним коштом, бо у місцевих владників досі не дійшли руки до відкриття пам'ятника. Майже 8 років чекали цього дня. І, на жаль, влада практично нічого не зробила для цього. І ось коли, як в останні роки взагалі у нас ведеться, коли влада не справляється, прийшли волонтери на допомогу. І це зробили волонтери. Дякую велике. Влад був дуже чудова дитина. Я бажаю всім батькам світу таких дітей, як мій Влад. Йому Україна боліла. Він, як говориться, душу і тіло поклав. І сподівався, що буде справедливість. Ну, ви бачите, ще не сталося так, як бажалося. Власними силами та коштом, а також за допомогою небайдужих людей, у храмі Іоанна Богослова триває ремонт. Сьогодні у свято Різдва Пресвятої Богородиці у центральній частині храму предстоятель Православної Української Церкви разом з іншими священнослужителями освятили новий престіл. Також у храмі відслужили святкову літургію. Юлія Котелевська, Дмитро Шаталов, вечірні новини. Напередодні відбулась 6-та щорічна мистецька акція «Мистецтво об'єднує молодь». У центрі міста біля північного корпусу Каразінського університету зібрались сотні студентів харківських вишів. Учасниками акції стали найкращі молоді майстри та колективи відомих закладів культури нашого міста. Як проходили виступи – дивіться далі. Урочисте відкриття акції «Мистецтво об'єднує молодь» розпочалося з виконання студентського гімну «Гаудеамус» академічним хором Харківського національного університету імені Каразіна. Це традиційний захід, який проходить завжди в вересні. І знаменує початок нового навчального року. Це свято для Харкова, це свято для вищої освіти. І це такий день, коли ми надихаємось мистецтвом. На заході були присутні представники університетського консорціуму, ради ректорів та почесні іноземні гості. Слухали музичні твори відомих композиторів у виконанні молодих майстрів. Я захоплений від цієї акції, тому що насправді це об'єднання освіти, науки, культури і мистецтва. Такі ж цікаві міжуніверситетські проєкти, які реалізуються в шосте. Мені дуже приємно, що це відбувається біля стін найстарішого університету нашої країни, Каразінського університету. І наші студенти із захопленням, наші артисти беруть участь у цьому проєкту спільно з військовими, зі студентами інших закладів освіти, мистецьких закладів, ну і, звичайно, провідних театральних установ. Міста Харкова. Студенти та молодь прийшли долучитися до акції та послухати класичну музику. Захід сприйняли як щось нове і цікаве. Проходить культурна акція, дуже цікаво. Я вважаю, що такі акції повинні проходити, тому що молодь повинна цікавитись мистецтвом. Якраз такі акції – це дуже гарний приклад, як це можна зробити. Захід під відкритим небом зібрав дуже багато молоді, яка насолоджувалась виступами молодіжного симфонічного оркестру «Слобожанський», солістів театру опери та балету
Випускників та студентів лауреатів міжнародних конкурсів та фестивалів університету мистецтв та хору Каразинського університету. Посмотрите эти прекрасные лица студентов. Мы очень счастливы сегодня выступать для них. Мы всегда рады привлекать новых людей, новые лица в наши театры, видеть эти искренние глаза. Нам это всегда очень приятно. И поэтому выступать на этих мероприятиях для нас большая честь. Еліна Бардакова, Дмитро Шаталов. Вечірні новини. Такими були основні події цього дня. І до погоди. За прогнозом синоптиків, завтра в нашому регіоні хмарно, дощитиме. Денна температура 10 градусів тепла, нічна 6, також з позначкою плюс. Це були вечірні новини. Наші журналісти продовжують слідкувати за життям регіону. І вже завтра о цій же годині ми розкажемо вам про нові події, що змінюють нас. А я бажаю вам гарного вечора, бережіть себе та хай щастить!